Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі цього випуску – податкові новації. Власне, що підготував нам 2023 рік у цьому ракурсі, розкаже нам начальниця Державної податкової інспекції міста Ужгород Марія Бадида. Вітаю. Добрий день. Власне, бюджетний рік стартував. Що ж підготував для платників податків 2023 рік? Які новації у законодавстві? Ну, кожний рік починається із якихось нововведень, змін у податковому законодавстві, тому що протягом бюджетного року платники податків, які адмініструють податки, які нараховують, сплачують, вони дивляться, які можна ввести ще зміни, чи то до податкової звітності, чи до об'єктів оподаткування. І тому, безумовно, що уряд і наші парламентарі йдуть на це все і, відповідно, вносять зміни. Ну, слід зазначити, що цей бюджетний рік почався вперше із змін щодо самих форм податкової звітності і податкових декларацій по всіх майже видах податків. Тобто наш протягом цього періоду, ми якраз зараз з вами знаходимося тоді, коли проходить якраз компанія адміністрування податків, якраз по 9 лютого у нас перший такий серйозний термін – це подача звітності платниками податків третьої групи, які є на спрощеній системі оподаткування. До 9 лютого цього року вони її подають. До 20 лютого у нас дуже буде велика кількість платників податків, які повинні подати податкові декларації по податку на нерухомість, по платі за землю, так, де теж декларації зазнали змін. До 1 березня, знову ж таки, дуже велика кількість платників, це платники єдиного податку на спрощеній системі першої і другої групи, а також всі платники, які подають податкові декларації по податку на прибуток, і неприбуткові організації, і волонтерський рух, і всі-всі. Тобто це є дуже-дуже велика кількість платників. Ну, слід зазначити, що податкова звітність, зараз форма податкової звітності, вона є більш уже уніфікована і уніфіковується і до європейського законодавства. Тому, безперечно, це є дуже добре. Ну, дуже багато в нас було проблем, ви знаєте, по подачі податкової звітності. Та й не тільки по подачі податкової звітності, а це стосується фізичних осіб, просто громадян, які сплачують податки в нас. В основному це податок на нерухомість і плату за землю, де навіть у тих документах платіжних повідомленнях про нарахування податку, які ми вручаємо фізичним особам, громадянам, не було зазначено, що це є, скажімо, плата за землю, але навіть не було визначено і не було передбачено у даній формі платіжного повідомлення, де знаходиться ця земля, скільки тої землі є у громадянина. І дуже багато громадян вони не могли звести кінці з кінцями, не розбиралися. Дуже багато приходили до нас, до нашого центру обслуговування платників податків, для того, щоб можна було провести звірку і знати, за що їм треба платити, по якій ставці податку і яка сума повинна бути. Зараз уже це все є враховано. Тому це є дуже добре. Тому що ви знаєте, що платники податків, якщо ми візьмемо юридичні особи, так, то і візьмемо такий податок, який зараз будуть подавати декларації по 20 лютого, як плата за землю, то вони можуть мати земельні ділянки, які знаходяться на різних адміністративно-територіальних одиницях. Тобто це може бути Ужгородська територіальна громада, це може бути, скажімо, Мукачівська, а може бути і за межами нашого регіону, нашої області. То зараз уже у звітності все це є в декларації враховано. Коди адміністративні, адміністративно-територіальних одиниць, і, відповідно, цільове, що саме головне в розділі цільового призначення, дуже чітко зараз видно, з якою ціллю використовується дана земельна ділянка. І вона, відповідно, повинна відповідати актам власності на землю. Ці форми, вони автоматично підтягаються у платника в кабінеті, так? Тобто нічого не потрібно шукати, все автоматизовано. Так, ви дуже вірно це замітили. Ви знаєте, якраз, я думаю, що і сьогодні ви прийшли до нас і були вже в центрі обслуговування платників податків. Практично громадян, що стосується адміністрування податків, подання звітності, дуже мало платників податків. В основному це громадяни, які приходять за отриманням ідентифікаційних кодів і інші послуги, які центр обслуговування їм надає. Тобто фізичні особи-громадяни. А платники звертаються дуже мало, тому що майже
95% платників у нас подають всю звітність засобами електронного зв'язку. Тобто всі мають електронні підписи і відповідно вони їх подають. В електронному кабінеті, якщо проходить якась зміна форми тої чи іншої декларації звітності, це зразу все автоматично, як ви підкреслили, автоматично це все підтягує і відповідно подача проходить без всяких проблем. І це спрощує людині роботу? Безумовно, що спрощує. Хоча ви знаєте, проблема є єдина в нас тільки з тим, що в зв'язку з електропостачанням це ж все для того, щоб можна було це ефективно, правильно все подати, то відповідно має бути і електроенергія, тобто має бути в мережі, іначе в нас не буде працювати. Ви знаєте, що зараз і дуже погано в нас працює і зв'язок, і уявіть собі, що платник починає подавати звітність через електронними засобами, він половину звітності набив, і тут електроенергія у нас зупинилася в нього. Відповідно, по-новому це все треба робити. Так, незручності, безумовно, є у платників податків і в громадян, але нічого ми не зробимо, такі реалії нашого життя, і треба з тим змиритися. Дуже багато проблем є якраз із звітністю, що стосується податку з доходів фізичних осіб і єдиного соціального внеску. Це, знову ж таки, дуже велика кількість платників, і форма є об'єднана зараз, тобто і податок з доходів, і єдиний соціальний внесок подається одною формою звітності, де можна чітко відконтролювати і доходи, і нарахування ПДФО, тобто податку з доходів фізичної особи, і відповідно нарахування єдиного соціального внеску. Тому там помінялась форма, і дуже багато платників, які подали, по сьогодні вони ще не отримали відповідні квитанції за відповідного взірця, що їхня звітність є подана. Але нехай вони не переживають. Хто нас слухає і хто отримає цю інформацію, потрошки вже в нас почали приходити квитанції про отримання, і я думаю, що до 9 лютого це питання буде знято і нічого не треба робити, повторно нічого не треба подавати. Ця звітність у них рахується така, як прийнята, відповідно вона буде на державному рівні оброблена і все буде у них нормально, без всяких проблем. Що у нас по ставкам? Є зміни? Безперечно, в основному у нас, якщо взяти по таких нововведеннях, то ставки податків, крім акцизів, і то акцизів на тютюнові вироби, ставки піднімаються на 20%, але це добре всі знають, що була концепція, знову ж таки, протягом з 2021 року по 2025 рік була концепція розвитку адміністрування акцизів у нашій країні, які мають бути доведені до європейського законодавства і до європейських ставок. І з кожним роком ставка на 20% у нас підвищується по акцизу на тютюн. Відповідно, так само і тепер, починаючи з 1 січня, на 20% ставка піднімається по акцизному податку для тютюнових виробів. Крім того, теж була окрема постанова уряду, якою під час військового стану збільшено ставки по акцизу по рідині, яка використовується в електронних сигаретах. Тобто, якщо, для прикладу, вона становила 3 тисячі гривень за 1 літр рідини, то під час військового стану ставка акцизу становить 10 тисяч гривень за 1 літр рідини, які використовуються в електронних сигаретах. Це теж всі знають, це теж не така велика кількість платників, але суттєво ставки помінялися. Безперечно, що ставки для великої кількості платників, які є на спрощені системи оподаткування, залежать від або мінімальної заробітної плати, або від прожиткового мінімуму громадян. Я думаю, що всі добре знають, що починаючи із майже вересня місяця чи з липня місяця минулого року мінімальна заробітна плата в нас в країні не піднімається, тобто розмір її станом на 1 січня 2023 року становить 6700 гривень, а мінімальна заробітна плата складає 2684 гривні. Прожитковий мінімум. Тобто прожитковий мінімум 2684 гривні. Відповідно і міняється ліміт доходу, від якого платник податків, який обрав спрощену систему оподаткування, має право працювати на тій чи іншій системі.
значить, починаючи з 1 січня знову 2023 року, для того, щоб платник податків, який обрав першу групу єдиного податку, і він працює на першій групі, то сума його річного доходу повинна не перевищувати в 2023 році 1 118 000 гривень. Тобто це 167 розмірів мінімальної заробітної плати. Хто обрав другу групу і є на другій групі, знову ж таки цей дохід його річний не повинен перевищувати 5 587 000 гривень або ж 834 розміри мінімальної заробітної плати. І хто в нас є на третій групі оподаткування, це теж досить таки велика кількість платників, це розмір ліміту доходу становить 7 919 900 гривень. Тобто це майже 1 167 000 розмірів мінімальних зарплат. Це досить таки великий розмір доходу, який дає можливість, право громадянину працювати за спрощеною системою оподаткування. І тому, знову ж таки, але це платники податків знають, що якщо вони перевищують даний розмір, то відповідно вони повинні змінити спрощеної системи оподаткування і перейти на загальну систему оподаткування. Так само аналогічно, як і ліміт доходу для громадян, платників податків фізичних осіб, має значення і розмір ставок. Значить, знову ж таки, тільки для першої групи, які обрали, є на першій групі спрощенці, якщо можна так їх назвати коротко, то вони, їхня ставка залежить від прожиткового мінімуму, тобто вона повинна становити 10%. Так що перша група платить єдиний податок щомісячно у розмірі 10%, тобто це складає 268 гривень 40 копійок в місяць. Це не така велика сума. Ці, які знаходяться на другій групі спрощеної системи оподаткування, то вони вже платять 20% від мінімальної заробітної плати. Тобто сума єдиного податку у місяць у них буде становити у 2023 році 1340 гривень. І відповідно ці, які є на третій групі оподаткування, теж добре всі знають, що там є ставка 3% від отриманого вже доходу протягом кварталу. І це для тих платників, які є платниками ПДВ, 5% від доходу отриманого, які не є платниками ПДВ. Ну і знову ж таки, в зв'язку з військовим станом в нашій країні є спеціальний режим оподаткування і є спеціальна ставка 2%, яка діє із 1 січня 2023 року. На превеликий жаль, поки у нас буде військовий стан, то ця ставка податку буде діяти. Тобто ці громадяни, які відповідно перейшли на спеціальний режим, написали відповідні заяви, так і мають оплачували 2% в 2022 році, відповідно цей розмір ставки в них буде діяти і надалі в 2023 році. Якщо раптом якась помилка виникла при звітності, чи буде у документах, чи штрафні санкції поширюються на платників? Ну, ви знаєте, що якраз, що стосується всіх видів податків, крім податку на додану вартість і акцизу, де відповідно застосовуються всі санкції за несвоєчасну реєстрацію податкової накладної, за несвоєчасну подачу звітності, за несвоєчасну сплату і так далі, по цих непрямих податках, там санкції у нас діяли і вони діють і надалі. А по інших видах податків санкції і пені, поки в нас є, не діють вони відмінні. І дуже є відрадно те, що іще у минулому році так постановою було внесено зміни до податкового законодавства, і платники податків, які встановили, що вони або неправильно визначили об'єкт оподаткування, або неправильно провели нарахування податку, крім тих, які я назвала вище, вони мають можливість самі уточнити і подати уточнюючі розрахунки, декларації, самі собі донарахувати податки без всяких штрафних санкцій і пени. Тобто ні нарахування не проводять, ні сплату не проводять, тільки самого податку, який був по тих чи інших причинах у них занижений або неправильно відображений. Ну і, власне, одне із завдань тилових регіонів – це наповнення бюджету. Давайте проаналізуємо, як закрили 22-й рік, що маємо зараз по наповненню бюджету вже в 23-му і що очікуємо? Ну, ви знаєте, що не дивлячись на те, що
дійсно ситуація є не дуже проста, тому що, ви знаєте, дуже багато наших платників податків, особливо великих, їхня діяльність, відповідне отримання доходів залежить від того, як вони будуть працювати, тобто чи вони виконують свою виробничу програму чи ні. Є проблеми, безперечно, із енергопостачанням для підприємств, де вони не можуть на повну потужність працювати. Дуже багато вже самі вирішили питання і забезпечують себе генераторами, де мають якусь можливість самі собі підтримувати електропостачання і, відповідно, не зупиняти виробничі процеси і виробничі цикли. Це є дуже добре і дуже серйозно до того всі підійшли. Дуже добре, що є відповідні постанови уряду і для того, щоб можна було якимось чином їм трошки відшкодувати ці витрати, які є пов'язані з придбанням цих генераторів. Аналогічно, і ви знаєте добре, та й всі знають, що при тому, коли в основному у нас вже імпорт, не в основному, а тільки імпорт був завезений через митний кордон, і відповідно було надано всім відповідні пільги, без сплати всяких платежів, митних і податків, і ПДВ. І тому це є дуже добре, бо це дало можливість уже майже другий місяць працювати, і відповідно ми не дуже так і замічаємо, що є якісь такі проблеми в місті. Мається на увазі в сфері послуг, чи то харчування, чи то надання інших послуг і так далі. Тобто кожен якось старається, підприємець чи керівник підприємства, знайти вихід з тої ситуації. Тому це дало нам можливість виконати бюджет і ці завдання, які були доведені до Державної податкової інспекції міста Ужгорода, ми виконали. Я думаю, що в першу чергу це є дуже добре, тому що ви знаєте, що від перевиконання бюджету і є обмежені і витрати бюджету під час військового стану, і тому є можливість за рахунок перевиконання бюджету надавати, допомогти нашій армії, нашим військовим частинам. Вони звертаються постійно, я думаю, не було жодного такого випадку, де ми б не надали, не внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку і, відповідно, не надали їм кошти для того, щоб можна було своєчасно профінансувати ці чи інші витрати, які пов'язані з веденням війни. Тому це є дуже добре. І в межах під 140 мільйонів гривень ми отримали зверхбюджету, міського бюджету, я маю на увазі. І тому є можливість не тільки армії допомогти, а і трошки забезпечити і наші заклади. В основному це заклади охорони здоров'я, то, що стосується діагностики, придбання основних засобів і так далі. Ну і думаю, що мешканці міста Ужгород замітили теж, що все не припиняється у нас якийсь там маленький поточний ремонт наших вулиць, наших тротуарів, і підмітають і так далі, і прибирають. І тому це якраз завдячуючи платникам податків, що вони сплачують податки, і відповідно ми маємо можливість проводити такі витрати бюджету і підтримувати місто більш-менш у такому, знаєте, стані, щоб це було приємно не тільки нам, містянам міста Ужгорода, а й знаємо добре, що у нас багато зараз є людей, які переселені із тих територій, де проходять бойові дії. І, відповідно, теж багато надається допомоги і тим громадянам теж. Ну, рахуйте, що практично майже зараз, якщо взяти, почався навчальний процес в місті Ужгород, він не зупинився. Тобто всі навчальні заклади, дошкільні заклади працюють. Тому, знову ж таки, велика така значна сума коштів була виділена для придбання тих же генераторів для міської клінічної лікарні, для шкіл, для дитячих садків і так далі. І от навіть на остання сесія в нас була 31 січня, знову ж таки, у межах під 4,5 мільйона виділили для управління освіти, для того, щоб довести вже і у тих закладах, де їх нема, щоб можна було придбати і щоб можна було продовжувати навчальний процес. Це, знову ж таки, за рахунок нашого бюджету міста і за рахунок того, що платники податків платять. Ви знаєте, коли навіть надаються пільги для платників податків, був такий момент навіть, що звільняли вони від сплати того ж єдиного соціального внеску,
чи єдиного податку і так далі. Я би не сказала, що дуже велика кількість платників податків зразу, знаєте, всі так звернулись і всі захотіли отримати ці пільги і це. Навіть так десь в розмові, коли веду розмову із чи то приватним підприємцем, чи це питаюся, а ви скористались? Та, каже, не будемо ми це робити. Війна, слава Богу, у нас все добре, ми можемо працювати, давайте вже це ми будемо віддавати тільки, щоб ми дійшли до перемоги і щоб мали можливість наші хлопці там на передовій нормально себе почувати і відповідно, щоб ми вже перемогу тут здобули, ми в тому всі впевнені, я знаю, що це таке буде, і тому ми всі працюємо на те і стараємося, щоб можна було в першу чергу це відповідно фінансувати ці витрати. Додалися ще релоковані підприємства. Як у нас щодо цього в місті Ужгород? Ну, ви знаєте, що станом на сьогодні в нас біля 70 є релокованих підприємств. Ну, як можна так назвати? Ну, це не такі вже дуже великі підприємства, які сплачують аж такі великі суми податків. В основному це є приватні підприємці, які працюють у сфері IT, тому що для них не складає проблем. Знаєте, їхня база виробнича – це комп'ютер, так, техніка, де він може працювати спокійно. А для таких підприємств, безумовно, це треба час, тому що треба підготувати і виробничу базу, де можна розмістити, де можна перевести. Якщо є можливість перевести, є ще щось перевести, то, відповідно, треба це все підготувати і спеціалістів набрати і так далі. Тому, але ви знаєте, що є. Є і в сфері надання послуг по пошиву, є і в інших галузях. Дуже багато приходить. І до мене теж багато звертається із керівників, які приходять, бо, знаєте, для того, щоб можна було їм працювати, в першу чергу треба стати на податковий облік. Або вже перейти із тої інспекції. І дуже багато в нас, до речі, перейшло суб'єктів підприємництва протягом 2022 року, відколи в нас почалась війна, особливо з регіону Харкова, Луганської області, Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей. Дуже багато суб'єктів підприємництва, вони ще у цьому році написали відповідні заяви і перейшли і стали на облік до нас, скажімо, на обліку в Державній податковій інспекції міста Ужгород. І починають помаленьку зараз уже думати, яким чином ці підприємства запрацювали в нас на території. Ну, це є добре, і ми зобов'язані всі без винятку надавати всі відповідні їм умови для того, щоб як більше у нас було таких підприємств, щоб вони не тільки були в реєстрі, а щоб вони і дійсно працювали. Ну і, власне, останнє запитання. Як адаптувалися у роботі податкова інспекція і працівники, обслуговуючи платників податків без електропостачання, з перебоями? От і зараз ми працюємо під уже, на жаль, звичні звуки генератора. Як у вас з цим? Ну, у нас трошки ситуація є краще, тому що, ви знаєте, знову ж таки, не дуже добре всі це десь, може, і в Києві знають, але єдине місто Ужгород, ну, яке колись відмовилось від центрального теплопостачання, так, і ми всі перейшли на індивідуальне теплопостачання. І колись тоді, коли центральна частина міста не є газифікована в місті Ужгороді, і коли було відключено і було ліквідовано загальне теплопостачання, бувший Ужгород теплокомуненерго, який нас обслуговував і нам давав тепло, то нам треба було думати, яким чином ми маємо обогрівати приміщення. І тому в нас не було іншого виходу, тільки те, щоб поставити електрокотли. Так ми це і зробили. Для того, щоб їх поставити на таке приміщення, де майже 3 тисячі квадратних метрів треба обігріти, то, відповідно, ми мусили робити підстанцію, допомогли нам тому енергетики, відповідно, протягнути окрему лінію для даних наших котлів. Крім того, у нас одна ще лінія, яка йде загальна, міська. Ну, я не дуже в тих технічних питаннях розбираюсь, але розумію, що це є так. І тому це нам дає можливість Державній податковій інспекції міста Ужгород, коли ми працюємо на одній лінії, автоматично там відключають по графіку електропостачання, а дають на іншу, ми переключаємося на іншу. І тому, як правило, ми не можемо. Знаєте, дійсно, ми з того раді, і добре, що в нас таке, що ми працюємо нормально, і ми обслуговуємо платників податків постійно
перебоїв таких у нас з енергопостачанням нема. Ну, хіба вже і там нема, і там нема. Ну, вже ми тоді нічого не зробимо. А що стосується шуму, генераторів і так далі, ну, нічого не зробимо, ми вже привикли. Я до мене, коли хтось прийде, де немає цього, то зразу починає, що його це дратує. Нас це не дратує, я вже нормально працюю і навіть не замічаю, що там десь на вулиці працюють генератори. А інтернет? А інтернет так само. Ну, і раз є, є підтримка мережі, оператори мобільного зв'язку, вони ж працюють над тим. Да, спочатку в нас таке було, коли, навірно, там у них не було якихось генераторів чи не генераторів, не знаю, як це правильно називається, що підтримувало, де знаходиться станція, їхню мережу, відповідно, у нас не було. Але тепер вже, я думаю, що і містяни всі замітили, що вже краще почав працювати і інтернет. Тобто вже теж вони там наставили якісь акумулятори, я не знаю що, коли там нема електропостачання, відповідно, включається допоміжне якийсь там чи генератор, чи акумулятор, і він підтримує, так що зв'язок теж є. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Працюємо спільно на перемогу.